9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Четверо людей загинули і троє постраждали у пожежі на Прикарпатті. Горіла ковідна лікарня у містечку Косів. Спалахнуло близько 10-ї вечора на першому поверсі. Вогонь за лічені хвилини охопив усе приміщення. Медики змогли самостійно вивезти на вулицю 12 хворих, але водночас постраждали самі. Трьох із них ушпиталили до медзакладів Івано-Франківська. Коли вогнеборці загасили полум'я і зайшли всередину лікарні, в одній з палат виявили тіла чотирьох пацієнтів. Уже відомо, що причиною трагедії став кисневий балон. Триває слідство. Вибуху не було. Можливо, це несправність кисневої апаратури, але і цього мало бути джерело запалювання. Я все ж таки думаю, людський фактор. Пропуск кисню і, ну, можливо, хтось запалив свічку, можливо, сигарета. Це тут треба вивчати детально. Слідство зараз цим займається. І ще одна масштабна пожежа сталася на Тернопільщині. У Чорткові загорілася порожня складська будівля на території комбінату хлібопродуктів. Вогонь охопив майже 1500 квадратних метрів покрівлі. Неподалік був склад паливно-мастильних матеріалів залізниці. Тож з Тернополя туди спорядили пожежний потяг. Зрештою, полум'я загасили, однак частина конструкції впала на колії. Довелося затримати пасажирський поїзд «Ворог» та «Київ». На фронті вороги далі обстрілюють українські позиції. Минулої доби неподалік Катеринівки противник бив зі стрілецької зброї та протитанкових гранатометів, а біля Кримського ще й з великокаліберних кулеметів. Українські військові дали відсіч і змусили ворога припинити атаки. Втрат серед наших армійців немає. Що кажуть бійці з приводу обіцяного новорічного перемир'я, знає Ігор Левинок. У нас святами нічого не міняється. У нас на даний час люди всі в роботі, в пильності. Армійці кажуть, новий рік в окопах – це коли замість святкових салютів лунають смертоносні вибухи, а замість вогнів гірлянд у повітрі світяться трасуючі кулі. Зазвичай так буває. Про чергові домовленості щодо новорічного режиму тиші солдати чули, а от саму тишу послухати тут рідко вдається. Ми також слідкуємо за новинами, але, на жаль, на собі ми не відчуваємо ніякого перемир'я. По правому і по лівому флангу дуже часто спостерігається приходи мінометних обстрілів. І також дуже часто повідомляють по перехвату, що працює ДРГ. І тому нам на даний час, на свята, повинно повести пильність. Це зараз тут відносно тихо, але то радше впливає фактор погоди, кажуть бійці. На Донбасі хуртовини і заметілі. Спостерігати за ворогом слід у всі очі. Фактично, протягом останніх двох днів тут вже випала місячна норма снігу. Кочугури по коліна, видимість нульова. Солдати кажуть, з одного боку це добре, адже в такі погодні умови ворог менше стріляє. Втім, з іншого боку є вірогідність підходу груп супротивника. І бійці кажуть, святковий настрій – то для мирної України. Телефоном їх вітають родичі, друзі, знайомі. Не забувають волонтери. Це приємно. Завдяки нашим волонтерам, родинам, які відсилають нам посилки, подарунки, домашня атмосфера також чувствується, бо ви бачили нашу новорічну ялинку. Тобто всі з гарному настрої, всі готові захищати свою країну до кінця. Хлопці набралися позитиву, але тут не до веселощів. Ділянка фронту на неспокійній Світлодарській дузі. На позиції пам'ятні знаки про загиблих побратимів. І ворог нікуди не подівся. Да, розслаблятися, особливо на Новий рік, не потрібно, тому що і саме в такі праздникові дні вони проявляють свою активність. А в Івана це вже не перший Новий рік в окопах, хоча за фахом він економіст. Навіть магістр з економіки, боєць, ніяковіє, але просить передати вітання своїй дівчині Христині, яка чекає на нього і у якої день народження. Завдяки їй, підтримці сім'ї, нас це надихає, нам не мішає та ж сама погода виконувати бойові завдання і так же само оптимізм надає. Те, що вас чекають, люблять, ну і ми відповідаємо взаємно. З Луганщини Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, телеканал «Інтер».
Святкова ротація. Ті, хто 9 місяців боронив Україну, повертаються додому. Зустрічають бійців і оркестрами, і оплесками, і щирими словами вдячності. Як вони проведуть цю новорічну відпустку, розпитала і наша Мар'яна Мартин. Кроком руш! Під звуки барабанів тягнуть носок бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Їх майже 1000. З ними і військовий оркестр. 9 місяців на сході вони захищали мирне небо над Україною. І от нарешті омріяне повернення додому. Спокій. І відпочинок. Дякуємо! Дякуємо! Слава Україні! Шикуються бійці 128-ї бригади на головній площі Мукачева. Очима їх уже шукають рідні, які з нетерпінням чекали їхнього повернення. Аліна востаннє бачила тата ще навесні. Папа їздить туди вже із 2014 року. Я не бачу його по 9 місяців. Заціловуємо, да, зустрічаємо. Зі сльозами іноді. А так дуже рада, що він приїхав. Я його дуже сильно давно чекала. І взагалі, я дуже рада, що він приїхав. Та я йому дуже дякую. І не тільки папі, а й усім цим людям. Служили вояки на лінії оборони Донеччини. Повернулися не всі. Противник, застосовуючи снайперський вогонь, крупнов, каліберні кулемети, міномети, завдав нам втрат. Із-за чого, скажімо так, алея слави поповнилась новими героями. Загалом на сході загинули вже понад сотня бійців 128-ї бригади. Їхню пам'ять ушанували хвилиною мовчання. Обіймає свого сина і військова Оксана. Каже, хлопчик став на півголови вищим. Змужнів. Для неї це не перша ротація. Жінка сама з Донеччини, розповідає, 9 місяців на передовій. Завдання непросте як фізично, так і морально. Але саме завдяки підтримці рідних з усім упоралися. І нарешті омріяна мить. Обняти свою дитину. Іди сюди, дитина. Я тебе обніму. Це найголовніше. Ради них і їздимо. Після відпочинку вдома бійці повернуться в частину на навчання, щоб потім знову вирушити на схід. Слава Україні! Героям слава! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Джо Байден не відкидає можливості переговорів з Володимиром Путіним 10 січня. Того дня в американської та російської урядових делегацій запланована бесіда з приводу стягнення російських військ на кордон з Україною. Участь американського та російського лідерів не анонсували. Та напередодні журналісти побачили президента Сполучених Штатів під час прогулянки з дружиною Джил і запитали про особисту зустріч з очільником Кремля найближчим часом. Байден відповів, цитую, «побачимо». У Держдепартаменті обіцяють невдовзі розповісти детальніше про плани контактів США з РФ у січні. Рекордний 1 200 000 людей інфікувалися коронавірусом минулої доби. Найбільше у США. Там напередодні виявили 500 000 нових хворих. Водночас влада країни зменшує тривалість самоізоляції з 10 до 5 днів. Рішення ухвалили на тлі ширення менш небезпечного штаму «Омікрон». У Європі високі показники заражень фіксують Велика Британія і Франція. Останнє з січня запроваджує паспорт вакцинації, а за його підробку загрожуватиме штраф у розмірі 1000 євро. І через нові обмеження знову посилилися протести. Чи не по всій Європі? Адже крім Франції та Великої Британії, карантин запроваджують також у Німеччині та Словенії. Усе, щоб не допустити подальшого поширення омікрону. Тетяна Логунова розкаже більше. Тисячі людей у всіх без винятку регіонах Німеччини. Країною прокотилися масштабні акції протесту проти посилення карантинних обмежень. Наймасовішими були демонстрації у Східній Німеччині, де кількість коронаскептиків традиційно вища. Там не обійшлося і без заворушень. У Саксонії протестувальники закидали поліцію камінням та петардами. Щонайменше 10 силовиків зазнали травм і поранень.
Нові правила, проти яких мітингували люди, набули чинності одразу після Різдва. Що забороняти, вирішувала кожна окрема німецька земля. Утім, усі регіони істотно обмежили соціальні контакти навіть для вакцинованих. Людям дозволили зустрічатися компаніями не більше 10 осіб. А нещеплені можуть проводити час щонайбільше із двома друзями чи знайомими. А ще в країні закрили нічні клуби та дискотеки, а спортивні заходи відтепер проводитимуть без глядачів. Ці обмеження мають сенс, і я не бачу в них жодних проблем. Не вважаю їх втручанням в моє приватне життя. Зупинити омікрон намагаються і французи. Там роботодавців закликали негайно перевести своїх працівників на дистанційну роботу. І знову запровадили обов'язковий масковий режим на центральних вулицях великих міст. А ще уряд планує заборонити невакцинованим відвідувати ресторани, кіно і інші громадські місця. Із середини січня в ці заклади більше не пускатимуть відвідувачів із негативним тестом на коронавірус. Щоправда, цю пропозицію ще має затвердити парламент. Останнім часом у Франції фіксують рекордні цифри хворих на ковід. Кілька днів тому за одну добу в країні заразилися більше як 100 тисяч осіб. Це найвищий показник за весь час пандемії. Посилити правила планує і влада Словенії, як саме наразі вирішує парламент країни. Доки депутати обговорюють пропозиції, під стінами протестують противники карантину. Вони називають ймовірні обмеження замахом на власні свободи. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». В Україні наразі інфікувань новим штамом коронавіруса омікроном виявлено небагато. І загалом, порівняно з Європою, ситуація є спокійною. Минулої доби на ковід захворіли 5,5 тисяч людей. Кожного п'ятого довелося шпиталізувати. Від ускладнень померли близько 300 пацієнтів. Аргентинські ліси у вогні. Пожежа знищила тисячі гектарів насаджень у центральному регіоні Патагонія. За словами місцевих чиновників, кілька осередків займання також зафіксували у двох південних провінціях. Горить у малонаселених регіонах. Про жертви і постраждалих не повідомляють. Лісові пожежі вирують і в Чилі. Випалено вже понад 28 тисяч гектарів землі. За даними Reuters, одна з бригад рятувальників опинилася в вогняній пастці. Їх визволяли колеги. А в Україні десятками рахують потопельників. Щойно вдарили морози, люди почали масово виходити на кригу. Хтось на риболовлю, хтось просто заради розваги, хоча лід ще дуже тонкий. Тож лише цього місяця 31 людина загинула на воді, з них троє діти. Як запобігти страшним наслідкам такого відпочинку, Станіславу Кухарчуку розказали рятувальники. Ось так після одного удару лома, здавалося б, у доволі міцній кризі з'являється чималий отвір. Затятий рибалка Віктор вийшов із сином на розвідку, але через тонкий лід, не більше ніж 5 сантиметрів завтовшки, далеко від берега не відходить. Ну поки страшно, ще пару днів заморозив. Ну далеко не ходите? Ні, там ми ж тільки все перевірили, все назад. Та в деяких рибалок інстинкт самозбереження не спрацьовує. Цими вихідними в Черкасах уже затонула одна людина. Двох встигли врятувати. Відзначились курсанти Інституту пожежної безпеки. Хлопці, ризикуючи власним життям, дістали з крижаної пастки двох екстремалів. Пробували їх достати з допомогою палки, щоб вони хотілися. Але так, як вони були перемерші дуже сильно, то нас це не вийшло, і ми вирішили ползком подавати руку. Від початку грудня на водоймах області вже затонуло четверо людей. Причиною всьому нестабільна погода від заморозків до відлиги. Лід на річках та озерах ще не встиг схопитися, тому всюди з'являються так звані промоїни. Через підвищену небезпеку рятувальники змушені перейти на посилений режим роботи. Ось так щодня надзвичайники патрулюють акваторію поблизу Черкас. Вона в області найнебезпечніша навіть під час сильних морозів, розповідають рятувальники. Акваторія Дніпра складна, тут багато течій. І тому льод, який здається досить безпечним і має товщину 10-15 сантиметрів біля берега, може бути зовсім іншим на бистрині. І це досить серйозна небезпека. Та правилами небезпеки рибалки часто нехтують. У крижаній воді незагартована людина може протриматись не більше ніж 15 хвилин. І це за умови, якщо на дно її не потягне вологий одяг. Рятувальники наполягають, щоб рибалки брали з собою хоча б страхувальний жилет. Відповідно різні розміри, є дитячі, є це дорослі.
Та навіть із таким засобом найближчі кілька днів радять взагалі не виходити на кригу. Через замітілі та поривчастий вітер видимість на Дніпрі стала майже нульовою, тому можна просто заблукати. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. Ялинки для тварин. Непродані святкові дерева знайшли своїх клієнтів у Прайському зоопарку. Сюди пожертвували 60 ялиць. Працівники їх розділили і розклали у вольєри тваринам. Комусь поїсти, а комусь погратися. Хто найбільше зрадів по різдвяному дарунку, розкаже Марина Біленька. Першими ялинки отримали слони. Дитинчата із цікавістю мацають хвою своїми хоботами. Перевірити, що доглядачі принесли у вольєр, прийшли й дорослі. Раді подарунку і тут, у загоні горил. За словами директора звіринцю, вони не єдині щасливці. Ми також даємо ялинки буйволам, бізонам, птахам і навіть гієнам. Звісно, хвою споживає не кожен, та однаково всі отримують задоволення. Так, є то především розптилення. Це радше іграшка для тварин, аніж пожива. Новий стимул, розвага. Ті звірі, які не є суто травоїдними, сприймають ялинки як новий предмет для забави. Наприклад, жирафи використовують їх, щоб почухати собі спину. Зоопарк щороку одержує дерева, які не встигли продати до Різдва. Цього разу їм надіслали 60 хвойних красунь. Від пересічних людей ялинки не приймають. Це питання безпеки. На таких деревах можуть бути тоненькі дроти, металеві гачки від іграшок, токсичні декорації чи ще щось, що може зашкодити нашим звірям. Хвоя – частина раціону 15 видів тварин. Вони споживають її постійно, решта має змогу скуштувати її тільки на новорічні свята. У другій половині січня звіринець очікує ще одну поставку. Коли в чеській столиці розберуть головну ялинку країни, гілочки обіцяють передати саме сюди. Тоді ж доглядачі влаштують святковий обід для підопічних. Також їх почастують овочами та фруктами, які містяни пожертвували зоопарку на Різдво. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Рідкісні тигренята народилися у зоопарку американського Далласа. Звіринець показав кадри перших днів життя малечі. Це дитинчата суматранського виду. Поки за малятами цілодобово доглядають ветеринари. Щойно підростуть, їх повернуть мамі. У дикій природі лишилося близько 600 суматранських тигрів. І кожне народження, хоч і в неволі, зоозахисники вважають колосальним успіхом. Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Ольга Сас. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.